А, це ви? А ви на кого чекали? Доброго дня, Дар'я Васильівна. Доброго дня. А Поліна Зеленко йде? Там. Я думала, це лікар. Ми швидку викликали. Там з Оленою таке. Лінусь! Лінусечка, то що ж це таке? Ти мене чуєш? Що з нею? Чого? Я не знаю. Замерла, не рухається і мовчить. Доню, Доню, що з тобою? Лінусь, не мовчи! Лінусь! Лінусь! Що з тобою, Доню? Георгій був у відчаї через раптову хворобу, яка вразила його доньку. Лікарі так і не змогли зрозуміти, що за дивний напад стався у Олени, тому забрали її до лікарні. Колега Георгія, дізнавшись, яка біда трапилася в його родині, порадив звернутися до бабусі і попередив, що треба прихопити з собою якусь річ дівчинки. Розумієте, я б ніколи не повірив, якби сам не побачив. Оленка, вона здорова, розумна, рухлива дівчина. Добре навчається, спортом займається. І ніхто не може сказати, що з нею. Приніс якусь її річ? Так. Ось підручник, він був у неї в руках, коли все сталося. Над твоєю дочкою обряд провели. Обряд? Який обряд? Поки не можу сказати. Хтось хотів, щоб вона замовчала. Дитина комусь заважала. Кому? Кому заважала? Вона щось таке побачила, що не повинна була. От її і примусили мовчати. Я нічого не розумію. Шукай блондина з блакитними очима. Це її знайомий? Це він провів обряд? Це через нього все сталося. Більше тобі нічого сказати не можу. Тепер іди. Георгій намагався зрозуміти, хто цей чоловік, про якого говорила бабуся. І що такого могла побачити його донька, аби хтось захотів у такий жахливий спосіб змусити її мовчати. Обшукуючи кімнату дівчинки, він сподівався знайти, бодай, натяк на те, хто це може бути. Георгій вважав, що, скоріше за все, заподіяти шкоди Олені могла людина, з якою вона була знайома. Він перебрав у голові усіх сусідів, вчителів, знайомих, але не міг згадати жодного блакитноокого блондина. Серед речей дочки Георгій не знайшов жодної підказки, тож він вирішив перевірити телефон Олени. Несподівано серед недавніх фотографій він побачив кілька світлин невідомого чоловіка саме з білявим волоссям і блакитними очима. Це ще хто такий? Сфотографувавши на свій телефон світлину блондина, Георгій вирішив поговорити з дружиною. Можливо, вона щось чула про нового знайомого Олени. Оля, скажи, Лена з тобою секретами ділилась? Ну, розказувала дещо. А що? Я у баби Люба був, у тієї ясновидиці. У сліпої? І що вона тобі сказала? Сказала, що шукати блондина з блакитними очима, що це він. Винен на тому, що з Ліночкою сталося. І ось дивись, що я знайшов у телефоні малої. Знаєш, хто це? Ні, вперше бачу. Може, Лена зустрічалась з ним? Вона нічого не розказувала? Та що ти таке кажеш? Ну, подивись, це ж дорослий чоловік. Я не думаю, що Ліночка з ним зустрічалась би. Ну, може, він спокусив її. Потім злякався, що вона на нього заявить. І провів цей обряд, щоб вона замовчала. Господи, в мене тут згоріло все. Ні, Гош, насправді, я не думаю, що це можливо. То що ти надумав робити? Шукати його, що?
Георгій був впевнений, якщо Олена була знайома з блондином, то в її телефоні мають лишатися сліди їхнього спілкування. Тож він вирішив перевірити, з ким донька переписувалася останнім часом у соцмережах та месенджерах, і справді знайшов недавню переписку Олени з чоловіком на ім'я Микола. Призначаючи Миколі зустріч від імені Олени, Георгій був майже впевнений, що це і є той блондин, якого він побачив на фотографії і про якого казала бабуся. Георгій чекав на Миколу у призначеному місці майже годину, але він так і не з'явився. Це лише підтвердило підозри чоловіка, що саме Микола і нашкодив Олені. Несподівано Георгій помітив однокласницю доньки. Ти пізнаєш мене? Я батько Олени Марчук. Так, я вас знаю. А як ти тут опинилась? Просто мимо проходила, мені вже час. Стій. Ти впізнаєш цього чоловіка? Ліна з ним зустрічалась? Я його не знаю. Якщо в Ліни щось і було з ним, вона мені не розказувала. Не бреши. Це ж він тебе сюди прислав. Його Микола звуть. Я з ним домовився зустрітись від імені Ліни. А прийшла ти? На що знаєш? Та немає ніякого Миколи. Та як немає? Я з ним вчора переписувався. То я була. Ну, я вигадала цього Миколу. Написала Лені з іншого номеру і назвалась Миколою. Це просто жарт такий був. Розіграш. Розіграш? Не розумію я таких розіграшів, але дякую, що розповіла. Чекайте, Лені вже 2 дні в школі немає. З нею щось трапилось? Хворіє вона. А можна її провідати? Вона в лікарні, і до неї нікого не пускають. Георгій і Поліна ходили до доньки у лікарню кожного дня. Вони сподівалися, що лікарі з'ясують, у чому причина її хвороби, і зможуть призначити лікування. 3 дні пройшло, і жодних покращень. Треба щось робити. Це я винна. Все, заспокойся. Коли з дитиною щось трапляється, батьки завжди себе звинувачують. Ні в чому ти не винна, вони лікарі не знають, що з нею. Це ти нічого не знаєш. Через мене наша дитина в лікарні. Годі. Треба думати, як допомогти. Якби я тільки міг знайти того, що на фото. І що б ти тоді зробив? Змусив би відмінити обряд, що? А якщо це не він? Він. Баба Люба так сказала. Треба ще раз до неї поїхати і поговорити. Слухай, Гош, ну мені здається, ти просто даремно витрачаєш на неї час. Вона ж тобі нічого не допомогла. Я покажу їй того блондина з блакитними очима. Може, баба Люба підкаже, де його шукати. Слова дружини змусили Георгія сумніватися, чи не марнує він час замість того, щоб рятувати доньку. Та з іншого боку, Георгій просто не знав, що йому робити. Наступного ж дня чоловік знову приїхав до бабусі, адже вона була його останньою надією. Ось. Я знайшов фото блондина з блакитними очима у телефоні доньки. Це він? Це той, про якого ви казали? Так, це той самий чоловік. А як його знайти? Може, підкажете? Він у твоєму домі буває. А ви нічого не плутаєте? Я наче всіх знайомих перебрав, серед них його немає. Та й до кого він приходив? І нащо? Через те, що донька твоя усе це знала, з нею біда і трапилася. Благаю, підкажіть, як врятувати доньку. Дай мені руку. Ти маєш знайти ключа. Що за ключ? Який саме? Поки не бачу. Але точно знаю, він тобі допоможе. То підкажіть, де саме шукати. Все, що знала, я тобі вже сказала. Поки не знайдеш ключ, донька твоя не заговорить. Іди ключ шукай. Георгій вирішив, що мова йде про ключ від їхньої квартири. Отже, якщо блондин приходив до них, значить, або хтось мав його впустити, або він сам відмикав двері. Але чоловік не розумів, як у незнайомої людини міг опинитися ключ і що блондину потрібно було в його домі. Привіт. Привіт.
Ключі шукаєш? Ключі? Ну, я випадково твої ключі від квартири взяв. А, ти про це? Оля, тобі треба відпочити. Ти на себе не схожа останні дні. Я розумію, що це все через Ліночку. Я тобі обіцяю, ми її врятуємо. Як? Навіть лікарі нічого не можуть зробити. Будемо шукати інших лікарів. За кордон поїдемо, якщо треба. І звідки ми гроші знайдемо на той закордон? Придумаємо щось. Заощаджень трохи є. Можна продати щось. Золото. Сережки діамантові я тобі на весіллі дарував. Вони коштовні. Поліна, тобі сережок для дитини шкода? Та, ти що? Просто я їх загубила. Як загубила? Ти ж їх завжди в шкатульці тримала. Ти навіть не вдягала, їх так берегла. Може, їх вкрав хтось? Не знаю. Я всюди передивилася, ну не можу їх знайти, не знаю. Ти ключі від квартири комусь давала? Хтось чужий у домі був? Та ні. Наче точно нікого не було. Ну, тоді тільки Дар'я Васильівна лишається. Зараз наберу її. Трубку набере. Вона коли має приїхати? Завтра? Ні-ні. Через 2 дні. Ясно. Треба з нею зустрітися. Всю ніч Георгій не спав і вранці вирішив не відкладати розмову з хатньою робітницею, а поїхати до неї додому. Оскільки ключі, окрім членів сім'ї, були лише в Дар'ї Васильівни, вона могла або сама вкрасти сережки, або впустити крадія. Тоді в неї була причина змусити Олену замовчати. Дар'я Васильівна, зачекайте. Георгій, здравствуйте. Що сталося? Сталося. Поліни сережки зникли, коштовні, діамантові. Не розумію, ви вважаєте, що це я? Тоді викликайте поліцію, хай обшукують мою квартиру. Може, і не ви. Але ви могли впустити грабіжника. Та як ви взагалі? Я стільки років працюю у людей, мене ніхто ще ніколи так не ображав. Послухайте, мені неприємно це казати, але я точно знаю, що цей чоловік був у моєму домі, і впустити його могли лише ви. Пізнаєте? Ви разом працюєте? Це ви на Лену чари навели? Ви від горя з глузду з'їхали? Ніяка не чаклунка, ну що ви таке кажете? А чоловіка так, я знаю, то мій син Олег. Ну, воно що? Він був у моєму домі? Що він там робив? Так, він був. Лише раз. У вас тоді кран в кухні зірвало. От він приїхав, все полагодив. Він зараз вдома, я хочу з ним поговорити. Ні, він за місто поїхав. За місто? Зрозуміло. Дар'я Васильівна, віддайте мені ключі від моєї квартири. Ви мене звільняєте? Ні, поки що ні. Просто віддайте ключі від квартири. Георгій не знав, вірити Дар'ї Васильівні чи ні. Адже вона кілька років працювала в них і ніколи не давала приводів для підозр. Вдома Георгію спало на думку. Якщо Олег використовував для ремонту гайковий ключ, можливо, саме його мала на увазі бабуся. Дар'я Васильівна, коли ваш син труби ремонтував, він свій ключ привозив чи брав мій? Свій, здається. Так, точно. Він його під мийкою залишив, просив мене забрати, та я забула. Дякую. Знайшовши ключа, Георгій зрадів. Він вирішив, що тепер всі проблеми залишаться позаду, і його донька одужає. Чоловік збирався показати цього ключа бабусі, щоб переконатися у своїй правоті. Ось я знайшов ключ. Може, в ньому справа? Так, блондин тримав його в руках.
Тож тепер Ліночку можна врятувати? Ні, це не той ключ. Та як же ж не той? То може це якийсь з ключів від квартири? Ось Ліночкіні ключі. Ось хатньої робітниці. Ось Поліни. Все не те. Катю, принеси мені заговорену воду. А ти потрібний ключ знайдеш, коли дружину свою пробачиш. В якому сенсі? У нас чудова родина. Все добре, ми душа в душу живемо. Ось, візьміть, будь ласка. Ризнеш цю воду на руки людині, від якої хочеш правду почути. Я геть заплутався. Що це за вода? У чому дружина моя винна? На завтра відпросись з роботи. І в обід підійди під свій будинок. Там все і дізнаєшся. А коли ключ знайдеш, скажеш заговір, відкриєш замок, от тоді твоя дитина і вилікується. Катю, напиши йому заговір. Наступного дня Георгій за порадою бабусі відпросився з роботи. Підходячи до свого будинку, він побачив Поліну разом із тим самим блондином. Стій! Кому сказав стій? Стій, кому сказав стій? Георгій був дуже розлючений і мав твердий намір з'ясувати, що приховує від нього дружину. Швидко розказуй, чого він приїжджав. Що у вас з ним за таємниці? Він приїжджав мамині речі забрати, Дар'я Васильовна тут халат лишила. Ти брешеш. Ти ж казала, що не знаєш, хто це. А, що це? Навіщо? Правду мені розказуй. Ну! Боже, я тобі зрадила з ним. Це було лише раз. Мені дуже шкода. А Ліночка, вона побачила нас. Що зробив цей покидьок? Це не він, це я. Ліночка сказала, що все тобі розповість. А ти якраз мав прийти з роботи, я так прилякалася, я не знала, як її зупинити. Що ти зробила? Я знайшла в інтернеті обряд. Він накладає чари мовчання. Там потрібен був замок і ключ. Я зняла замок з нашої валізи і замкнула його ключем. Так чого ж ти не відмінила обряд? Я намагалася, я зразу хотіла, але... Дар'я сказала, що з Ліночкою щось страшне трапилося. Я десь засунула той клятий ключ і тепер не можу його знайти. Сьогодні чого він приїжджав? Він шантажує мене. Сказав, що все тобі розповість. Гроші хотів. Ти віддала йому сережки? Він їх привіз сьогодні. Дар'я Васильовна знайшла їх і закатала скандал, що її посадять через них. От він їх привіз. Боженька, будь ласка. Боже, будь ласка, пробач мені. Я тебе бачити не хочу. Ти врятуй доньку і знайди ключа. Георгій вже кілька днів жив у приятеля. Він був у відчаї. Ще донедавна він вважав свою родину щасливою, а виявилося, що дружина зраджувала його та ще й пожертвувала здоров'ям доньки заради коханця. Ну, послухай, без Ліночкою єдине, що в мене в житті лишилося. Не прибідняйся, я тебе бачити не хочу. Боже, будь ласка, пробач мені. Будь ласочка, я ж тобі казала, у нас з Олегом було тільки раз. Я з ним порвала. Мені начхати. І не смій мені про нього нагадувати. Зрозуміла? Гошенька, любий, будь ласка, я тебе дуже прошу. Ніколи цього не буде. Я подаю на розлучення. А ти, якщо не знайдеш ключа, я тебе порошок розітру. Минуло ще кілька днів. Георгій був у відчаї і не знав, що робити. Кожного дня він навідував доньку у лікарні, проте дівчинці не ставало краще. Чоловік боявся, що Поліна не зможе знайти ключа від замка, на який зробила заговір. І тоді Олена вже ніколи не стане такою, як була. Георгій згадав слова бабусі про те, що ключ знайдеться, коли він пробачить дружині. Він не хотів ані чути, ані бачити Поліну,
Але заради доньки взяв себе в руки і подзвонив їй. Ну що? Знайшла ключа? Та не можу я його знайти. Я вже все по 10-му колу передивилася. Чому ж ти мені відразу все не розказав? Стільки часу згаяв. А як би такому дізнатися? Мені соромно було. Гош, повір, мені дуже шкода. Я хочу все виправити, тільки не можу. Я зараз приїду. Разом шукати буду. Де та валіза? Ось вона. Я тут уже 100 разів все перерила. Разів? Це він. Давай швидше, ну відчиняй. Ну ж. Давай, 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 давай. Замок відпираю, тобі говорити дозволяю. Що? Вийшло? Не знаю. Слухай, це з лікарні. Так. Невже? Ми зараз будемо. Що? Вийшло! Ліночка почала рухатись і говорити. Давай, збирайся, поїхали до доньки. Невдовзі Олену виписали з лікарні. Поліна і Георгій помирилися. Чоловік не став чекати, коли донька розкаже йому про зраду матері, і сам з нею поговорив. Він сказав, що інколи дорослі роблять такі вчинки, про які потім дуже шкодують. Тому він пробачив Поліну. Родина Георгія пройшла через важке випробування, але поступово в них все налагодилося. І зараз вони знову почуваються щасливими. Бабуся каже, що ритуали і заговори із замками дуже небезпечні. Якщо ключ від замка загубиться, то такий заговір може привести до великої біди і навіть до смерті. Тому вдаватися до подібних ритуалів ні в якому разі не можна.